І на завершення продали малюнки, купили авто для ЗСУ. Волонтери з міста Атланта, США провели благодійний аукціон, на якому виставили роботи учнів Луцької художньої школи. 4485 доларів, які отримали від реалізації картин, передали школі. Як розпорядитися коштами, вирішували діти, роботи яких були на аукціоні. І рішення було одностайне – допомога ЗСУ. На потреби Збройних сил придбали автомобіль для 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого, в якій, до слова, служать батьки учнів школи. Разом переможемо! Слава Україні! Героям!